якщо ви сюди зайшли, то ви правильно це зробили. Сьогодні я вам покажу невеличку хитрість. Щоб не мирати руки кісточкою, цю, мазати все, і це так довго, ми грунтовкою зараз, ми зараз красимо стіни, як і обіцяли, що показуємо вам. Ми перелили в пшикалку для миття вікон мир мускіл. А грунтовка у нас Баугат. І зараз ми будемо пшикати на всю. Окей. І пшикаємо на стіну. Перед тим, як покрасити. Отак легко і просто наноситься на стіну що? Баугат. Грунтовка. Вперед. Ну, а всім пока-пока! Користуйтесь моїм методом нанесення ґрунтовки!